Рада вітати всіх на календарі 19 травня. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Коронна стрілянина, криваві розбірки, наслідки смертельної ДТП, погрози винуватця аварії, світлофори не працюють, вирішення проблеми, бізнес-форум, інвестиціям бути, інтерес до лісництва, безпідставний контроль, прокурорський звіт, брифінг правоохоронців, Ілона Зрінні та Імре Текелі, чергова міні-скульптура, день вишиванки, популярна народна святиня. Відновлення будівництва готельно-ресторанного комплексу «Корона», що в центрі Ужгорода, перетворилось на криваві розбірки. Вчора зустріч громадських активістів разом із депутатом міської ради Романом Богуславським, який перебував на об'єкті, закінчилася бійкою і стріляниною. Як наслідок, тілесні ушкодження та кульові поранення від пострілів із пневматичної зброї депутата міської ради, фактичного власника «Корони» Івана Волошина. До слова, останній заявив, стріляв із зареєстрованої зброї, тому що активісти нібито спричинили скандал на будівництві. Про криваві події навколо знищення архітектурної пам'ятки місцевого значення докладніше у сюжеті. Поновлення будівництва у готельно-ресторанному комплексі пам'яті архітектури місцевого значення «Корона» перейшло в криваві розбірки між активістами, які, як кажуть, намагаються захистити об'єкт від повного знищення його неформальним власником, депутатом міської ради Іваном Волошином. Інцидент трапився в самому центрі історичного міста Ужгород, в якому і знаходиться славнозвісний об'єкт «Корона». Під час з'ясування обставин робіт на згаданому об'єкті депутат Ужгородської міської ради разом зі своїм помічником, громадським активістом Євгеном Рахімовим, отримали від свого колеги, депутата міської ради Івана Волошина, прицільні постріли із пневматичної зброї. Після того, як ми сказали, що ми не маємо бажання з ним спілкуватися, будемо спілкуватися з офіційним представником, тобто з виконробом, без попередження був нанесений удар мені приблизно десь в область голови. Після цього я, зрозуміло, вдарив Івана у відповідь. Далі у нас почалася бійка. Іван без жодного попередження дістав вогнепальний пістолет травматичний і почав стріляти в мого помічника Євгена. Жодних попереджувальних пострілів не було, жодного прицільного вогню по нижній частині тіла не було, тому що він з самого початку почав стріляти в область тулуба. І якщо депутату міської ради Роману Богославському значні тілесні наніс як Іван Волошин, так і робітники, які працюють на об'єкті, то менше пощастило Євгену Рахімову. Громадський активіст отримав поранення в праву ногу, яке викликало миттєву кровотечу. Мені медики надавали першу медичну допомогу, тому що була дуже сильна кровотеча, перетягували ми ременями ногу, все, мене відняло ногу праву фактично. І досить багато крові втратив, було вилучено кулю. Я вибачаюсь, чорно-білі знімки, це безпосередньо в операційні доктор фотографував. Куля виготовлена з чорної гуми. Попередньо при зовнішньому огляді можна приділити, що куля виготовлена з забороненого до використання травматичної зброї матеріалу, так як вона є з обтяжуючими елементами. За словами представників громадськості, вони прийшли дізнатися, чому від «Корони» виїжджають брудні вантажівки із будівельними матеріалами. Так як паралельно з членством в депутатському корпусі є членом адмінкомісії, яка безпосередньо розглядає адміністративні справи за порушення правил благоустрою, то я відніс це до своєї компетенції, це безпосередньо, тому що вантажівка має заїжджати в обмивочну яму і після цього тільки виїжджати на вулиці. Те, що вони розносять сміття, так само якби є порушенням правил благоустрою. Всього, зі слів потерпілих, по них здійснили щонайменше 8 пострілів. У зв'язку із цим правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 296 частини 4 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство із застосуванням зброї. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Депутата. Усі особи інциденту встановлені. Зброя, з якої було здійснено постріли, зареєстровано офіційно. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 296 статті Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням зброї. Поки ведеться слідство, обставини справи з'ясовуються. Ми вже повідомляли про те, як в Ужгороді трапилася трагічна аварія на пішохідному переході, що забрала життя 4-річного хлопчика. Та на цьому проблеми у батьків дитини не завершилися.
Мало того, що вони були змушені взяти кредит на поховання загиблого, а тепер на адресу батька почали надходити ще й погрози від представників винуватця смерті хлопчика. Вони вимагають відмовитися від претензій до водія, який збив дитину. Подробиці розкаже Андрій Білканич. Трагедія, яка забрала життя 4-річного хлопчика ще 28 квітня, для самих батьків не може закінчитись і понині. 38-річний львів'янин, перебуваючи за кермом мікроавтобуса, збив дитину, яка разом із матір'ю переходила дорогу. Трагедія трапилась саме тут, біля другої школи, по вулиці Другетів. Рух як транспорту, так і пішоходів тут досить насичений. Однак навіть пішохідний перехід, облаштований світодіодною підсвіткою, не допоміг врятувати життя неповнолітньої дитини. І хоч із цього часу минуло майже 3 тижні, трагічні наслідки дають знати про себе і понині. Поховавши сина, батько, який є військовослужбовцем, та пройшов АТО, почав отримувати погрози від невідомих осіб. Через це потерпілий звернувся за допомогою до військового комісара Ужгородського міського військового комісаріату. Звернувся 5.05.2016 року, прийшов особисто в кабінет і каже: «Пане військовий комісар, ви мене призивали за 6-ю хвилю часткової мобілізації, мені треба відпустка». Батько спілкуватись на камеру відмовився, а тому ми вирішили більше дізнатися у військкоматі. Як розповідає військовий комісар, нещодавно відбулась зустріч між потерпілим та невідомим чоловіком, на якій був присутній і сам військовий. Про те, що відбувалося при зустрічі, Микола Журавльов не може говорити без обурення. Підійшов мужчина. Ну, представився, як його звати, але це не є водій, який збив. На сьогоднішній день, я це можу сказати, це є керівник цього громадянина України, який скоїв ДТП. І почали ми спілкуватися. І у мене просто душа защемила від перших слів, коли він сказав: «Так вони ж цигані». Дескать, отак от. Коли я йому задав питання, а чому ви не прийшли, коли дитину треба було поховати. У зв'язку із цим військовий комісар звернувся до правоохоронців з відповідною заявою. Як розповіли в Ужгородській місцевій прокуратурі, справа наразі перебуває в слідчому відділі Національної поліції. По факту ДТП зараз розслідується кримінальне провадження слідчим управлінням Головного управління Національної поліції, і там проводиться розслідування. Як згодом з'ясувалось, водій, який збив дитину, теж батько і теж побував у зоні АТО, тому потерпіла сім'я, за словами військового прокурора, вирішила не ламати життя водієві та пристати на пропозицію невідомого, який запропонував оплатити кредит, який сім'я змушена була взяти у банку, аби поховати дитину. Також на місці трагедії має бути встановлений обмежувач швидкості. Правда, встановлять її вже після того, як маленьке життя втрачене. І в продовження теми переходів. Наразі в Ужгороді є 27 світлофорів. З них кілька неробочих, причому у самому центрі міста. На вулиці Курятовича, де завжди найбільше туристів та щодня проходить чимала кількість людей, уже понад 10 років пішохідний регулювальник руху не працює. Все проблема у деталях, що необхідно придбати, аби полагодити, здавалося б, вічно непрацюючий світлофор. Як нас запевняють, зараз над цим працюють. Зараз виготовляється проєкт кошторисна документація, тому що вони не вистачає деяких деталей до них. Зараз ми займаємося цим питанням по їхньому відновленню. Як дізнаємося, цей світлофор мають полагодити впродовж поточних 2 місяців. Однак, окрім цього, в одному зі спальних районів міста на вулиці Заньковецької, що в новому районі, також дуже часто не працює пішохідний світлофор. Тут люди змушені рухатися навмання, адже працює тільки зелене світло. Тому що там за перепада напруги. Ну, були проблеми, але він вже відновлений, він працює. Як зараз нас запевняє директор Ужгородського КШЕПу, світлофори полагодили. До слова, не працював він понад місяць. Нас переконують, що його полагодили ще ввечері 17 травня. Для довідки, дата зйомка світлофорів 16 травня, дата домовленості про коментар після обідня пора. А інтерв'ю з Іваном Довбаком ранок 18 травня. Тішить, що до наших зауважень влада таки дослухалася. У попередньому випуску новин ми розповідали про облаштування школи у Великих Кам'ятах Виноградівського району. Навчальний заклад почали кардинально змінювати, коли обласна рада минулого скликання, яку тоді очолював Іван Балога, виділила кошти на роботи для здійснення благоустрою шкільного подвір'я, озеленення із висіванням газону, брукування підходів до школи та внутрішнього двору, встановлення нового паркану та облагородження навколишньої території, облаштування баскетбольного майданчика. Тоді ж віднайшли в області кошти і на будівництво футбольного поля зі штучним покриттям. Наша школа була включена до обласної програми «Спортивний майданчик». Дякуючи Івану Івановичу Балогу, який на той час очолював
обласну раду. Ну, розпочинали ми, позаяк місцева влада, відмовилася сільська рада допомагати, щоб зробити основу для штучної трави. Тому ми залучили місцевих підприємців, а потім уже із державних коштів, із обласного бюджету, як я сказала, попередньої обласної ради 6-го скликання, було виділено 500 000 для штучної покриття. Це фінансування йде народного депутата Івана Івановича Балого. Він особисто допомагає, контролює цей процес. Приходить часто, планують, вирішують, щоб краще нашим діточкам було, щоб їм зручно було, і щоб дійсно спорт розвивався на території школи, і щоб їм на гарному подвір'ї. У школі кажуть, теперішня влада ні районна, ні обласна палець об палець не вдарила і не виділила жодної копійки ні з районного, ні з обласного бюджету, аби допомогти в облаштуванні навчального закладу у Великих Кам'ятах. Як нам стало відомо з власних джерел, у п'ятницю 20 травня представники влади Виноградівщини, голова РДА пан Русанюк, перша заступниця голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук планують відкрити оновлений навчальний заклад. Запросили на перерізання стрічки і голову ОДА Геннадія Москаля. Та от дивно виходить. Чиновники, які не доклали жодних зусиль та жодної копійки для облаштування Великокам'ятської школи, намагаються скористатися плодами праці інших. До слова, на території області за часів губернаторства Москаля не відкрили жодного навчального закладу. Урочисто відкрити оновлену школу дирекція запланувала на неділю, 22 травня. Керівники навчального закладу пішли на зустріч громадськості та жителям села, які попросили провести урочисту церемонію у вихідний день. У неділю до школи у Великих Кам'ятах прийдуть учні, батьки, священики та всі ті, хто долучився, аби навчальний заклад був по-справжньому європейським. Нагадаємо, кошти з бюджету на ремонт та облаштування школи виділили за каденції минулої обласної ради, яку тоді очолював Іван Балога, який і зараз, будучи обраним народним депутатом від Виноградівщини та Берегівщини, фінансово допомагає облаштовувати навчальні заклади, в тому числі і у Великих Кам'ятах. Бізнес-форум у Мукачеві вже дає перші результати. Представники бізнесу продовжують обговорювати плани щодо розвитку економіки міста. Звісно, велика перепона для реалізації багатьох проєктів – нинішня ситуація в Україні. Та попри це, наступного тижня вже підпишуть перші меморандуми про співпрацю з інвесторами. Детальніше розповість Андрій Крившенко. Триває другий день бізнес-форуму. Представники великих компаній та інвестори з різних країн спільно з представниками місцевої влади вже встигли обмінятися думками щодо розвитку економіки у Мукачеві. Форум розпочався з дискусії щодо європейсько-українського бізнесу та інвестиційних можливостей. Україна розташована між двома єдиними ринками Європейського Союзу і Митного Союзу. Ринок ЄС залишається більш привабливим для українських виробників порівняно з ринком країн Митного Союзу. З огляду на його обсяги, це 5 мільярдів доларів США, в тому числі поза межами ЄС – 2 мільярди доларів. Закордонні експерти відзначили, що через девальвацію гривні країна отримала кращі можливості для експортно-орієнтованих підприємств, а Закарпатська область має великий потенціал через гарні економічні умови і, звісно ж, туризм. Проте такі фактори, як бюрократизація, корупція в країні та проблеми з поверненням ПДВ можуть стати перепоною для розвитку. Також країна має бути конкурентно спроможною, щоб залучати інвестиції. Хочу сказати, що, на жаль, так як ми їздимо по Україні, між Україною і Польщею, і по Європейському співтовариству, ситуація на ринку залучення інвестицій є дуже складною. Якщо ви надієтесь, що завтра, післязавтра появляться інвестори в значній кількості, не ще з вас знайомих, то ми маємо розуміти, що є конкуренція, в тому числі серед присутніх в залі, що є конкуренція між країнами-сусідами і навіть є конкуренція внутрі України між регіонами. Проте, як відзначив міський голова Андрій Балога, якщо чекати кращих умов, інвестори прийдуть ще не скоро. На наступному бізнес-форумі планують показати вже не зелені поля, а перші реалізовані проекти, як приклад серйозності намірів. План, який ми показали, це тільки робочий макет. Він буде удосконалений на протязі наступних 2-3-4 місяців. І ми починаємо будувати спортивну інфраструктуру, тому що все почнеться зі спорту. Далі у нас вже працює і Flextronics, і Fisher, і Торчприлад, 8 підприємств легкої промисловості, за що багато хто не знає.
Попереду ще один день бізнес-форуму, проте вже зараз є перші результати у вигляді домовленостей західних інвесторів з органами місцевого самоврядування. Перші результати бізнес-форуму за результатами першого дня, а також першої частини другого дня. Я думаю, що вони не забаряться. На наступний тиждень будуть підписані вже перші меморандуми про співпрацю. І ті амбітні плани, які були задекларовані нами, вони однозначно почнуть реалізовуватися навіть в цьому році. На Закарпатті створюють зони тимчасового митного контролю. Саме через пропускні пункти у Нижніх Воротах та Лизищині в область заїжджає левова частка вантажів з інших українських регіонів. Відтепер контролювати вантажопотік зможуть не тільки поліцейські та податківці, але й прикордонники та митники, які ще на в'їзді в область мають право розпломбовувати фури, обстежити товар і знову його опломбувати. Пояснюють, посилений контроль за вантажем на двох перевалах тим, що він необхідний, аби зменшити кількість цигарок, що завозять до нас із метою подальшої контрабанди не через контрольно-пропускні пункти, а саме через зелений кордон. На митному посту ТИСа українці роздягли на 365 тисяч гривень. Працівники Закарпатської митниці запобігли незаконному ввезенню в Україну одягу, що підлягав обов'язковому декларуванню. В ході митного контролю автомобіля Mercedes-Benz Sprinter у громадянина України, який прямував з Італії, виявили не вказані в митній декларації і не заявлені при усному опитуванні товари, а саме 139 одиниць жіночого та чоловічого одягу відомих у світі брендів. Товар знаходився у вантажному відсіку автомобіля, в картонних коробках та чемодані. На підставі статті 511 Митного кодексу України одяг вартістю 365 тисяч гривень вилучили. І до теми контрабанди на кордоні, тільки цього разу алкогольної. На тому ж посту ТИСа митники вилучили майже 344 літри італійського вина. Товар вилучили у трьох українців, які на мікроавтобусах Mercedes-Benz Sprinter поверталися додому з Італії. В одного співвітчизника знайшли тільки вино іноземного виробництва, а в двох інших, крім благородного напою з Італії, ще й жіночий одяг та продукти харчування. Наразі складено протоколи про порушення митних правил. В подальшому справу буде направлено до суду. Поблизу автозаправки на об'їзній дорозі Хуста оперативники управління СБУ спільно з працівниками Національної поліції затримали жителя Хустського району. В затриманого вилучили автомат Калашникова із 20 патронами калібру 5,5 мм. Вогнепальну зброю хустянин намагався збути за $1000. На запитання про походження автомата чоловік відповів, що купив його в учасника, а той мав намір заробити на перепродажі. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, автомат і патрони направили на експертизу. У Виноградові на вулиці Вакарова зіткнулися три авто. За словами водія Форда Конект, він мав намір здійснити поворот наліво, рухаючись тою ж смугою, що й автомобіль Ауді, а останній в'їхав у нього збоку, розвернувши Форд на 380 градусів, а потім ще й в'їхав у припаркований зліва Жигулі. Як пояснює водій Ауді, він їхав по своїй смузі, аж раптом Форд Конект, який стояв на узбіччі дороги праворуч, вирішив виїхати на проїжджу частину та ще й повернути наліво у двір одного із підприємств. Уникаючи зіткнення з Фордом, водій Ауді був змушений виїхати на зустрічну смугу, де зіткнувся з Конектом і зачепив Жигулі. Внаслідок ДТП ніхто з водіїв та пасажирів не зазнав значних травм. Правоохоронці з'ясовують причини аварії. Депутат Рахівської районної ради Микола Кокіш-Мельник вирішив взяти роботу Великобичківського лісгоспу, так би мовити, під свій контроль. За словами працівників лісомисливського господарства, він надсилає на адресу підприємства безпідставні депутатські звернення щодо роботи та, найголовніше, стосується вони конфіденційної інформації. Тим самим додає зайвої роботи працівникам лісгоспу. Про які запити йде мова та чого домагається районний депутат, дивіться далі. 11 звернень на сьогодні, зазначає директор Великобичківського лісового господарства. Як каже Юрій Сойма, розпочалася ця вистава через те, що Кокіш-Мельник попросив надати інформацію щодо роботи КПП номер 6 Апицька. Він хотів потрапити на цю полонину і назвав її туристичним маршрутом. Він не мав можливості попасти на цю полонину, а це туристичний маршрут. Ну, не зрозуміло, який ми знали тоді, що це туристичний маршрут, це у нас лісова дорога, а не туристичний маршрут. І в той час на полонині Апицька був сніговий покров.
Ми по цій дорозі у дощову погоду, у зимній період нікого не пускаємо, і це місцеві жителі розуміють, в зв'язку з тим, що зберегти лісову дорогу, не зруйнувати її, бо вона є ґрунтового покриття. Вичерпна відповідь була надана йому у визначений термін. Але, як зазначає пан Юрій, депутат на цьому не зупинився і почав надсилати запити іншого характеру. По співпраці з підприємцями, скільки заготовляє деревини, який договір заключений з ним, на яких підставах тощо. Але останньою краплею стало звернення про надання йому конфіденційної інформації щодо працівників, їхньої зарплати, копії паспортів. Ну, звернення, яке він пише, надати йому. Список штатних працівників, працівників по договору, їх прізвища, копії паспортів, заробітну плату. Ну, це так, якби по наших працівниках були порушені кримінальні провадження, і вони би були досліджені. Так просить районний депутат. І опять не каже, що він переслідує у своєму зверненні. Чи до нього це звернули люди, чи мешканці. І у всіх своїх зверненнях він афішує, що яку партію він представляє. На кожне звернення депутата працівники лісгоспу за дорученням директора надавали вичерпну відповідь. Щодо останнього, зазначає директор ЛМГ, це виходить вже за межі. Працівники обурені, вони не можуть нормально працювати і сказали директору Великобичівського лісгоспу, що хочуть писати колективне звернення до голови районної ради. Адже їм увірвався терпець. Кажуть, вони не статистичний відділ, а ці звернення додають зайвої роботи. Він просить надати йому інформацію про працівників, які працювали в Великобичківському лісомисливському господарстві за період із 2011 по 2015 рік. Персонально, списочно, прізвище, ім'я, по батькові, посада, їх заробітну плату, їх, напевно, він питає ту інформацію, яку по закону про захист персональних даних, напевно, і не можна давати. Колективне звернення підготували разом за день, зазначає директор Великобичківського лісгоспу. Підписались всі. Перший директор лісгоспу, вона ж ініціатор цього звернення, також поспілкувалася з нами. І вона не задоволена такими діями депутата. Нічого проти як районного депутата не маємо, тому що ми з ним не зустрічалися. Він до нас претензії такі не висловлював особисто. Але я хочу сказати, що ми лише просимо на публічну зустріч з ним, і ми готові в будь-якому лісництві з ним зробити зустріч. Щодо цієї зустрічі, працівники лісгоспу просили районну раду і райадміністрацію влаштувати їм зустріч з депутатом Миколою Кокіш-Мельником. Люди хочуть почути, що ж його турбує. Нехай висловить думку свою. Людей, які, можливо, зверталися до нього, та нехай надасть факти протиправних дій лісництва, якщо такі є. Але він усіляко уникає зустрічі. У нас ліс рубається, самовільні рубки, крадеться ліс, незаконність у всьому, розумієте, це не треба підтвердити, треба якесь підтвердження мати. І ми ліс, якщо не переробляємо, так ми його реалізуємо і стаємо від того результат. Юрист лісництва дав правову оцінку цим запитам депутата. На його думку, мета цих звернень не зрозуміла. Це просто збір нечіткої інформації. Я думаю, що це, скоріш за все, буде якийсь цілеспрямований збір нечітко визначеної інформації, необґрунтованої і так далі, і тому подібне. Юрист зазначив, що відповідь на запит – це не тільки робота юридичного відділу, але і багатьох працівників лісгоспу. Таких нараховується близько 600. І щоб зібрати всю необхідну інформацію, вони витрачають купу часу. Багато, да, дійсно, багато часу відбирає підготовка звернень, контроль за відповіддю на звернення. Якщо на сьогоднішній день, от якщо ми будемо говорити про роботу в цьому напрямку, то на сьогоднішній день уже ви мали змогу належним чином ознайомитися, значить, підготовлено знову ж таки повторне звернення колективне до редактора районної газети, до Михайла Михайловича Рощука, значить, з проханням висвітлити дану інформацію у себе в газеті, так, і знову ж таки довести до відома громадськості, довести до відома самого депутата про те, що ми завжди готові його вислухати, ми завжди готові йому допомогти, завжди готові надати йому ту інформацію, яка належить йому мати на його звернення, але в рамках діючого законодавства. Півроку прокурорської діяльності в оновленому форматі у Мукачеві відзначили брифінгом керівника.
Очільник прозвітував про виконану роботу, розповів про труднощі та нові виклики. Не оминув резонансні події, які сколихнули суспільство, та дав їм правову оцінку. Більше про звіт керівника місцевої прокуратури Олександра Братюка розкажемо далі. З новостворених 5 укрупнених прокуратур Мукачівська – одна з найбільших. Вона включає, крім міста та району, ще й Воловець і Сваляву. Відтак поле діяльності розширили до 70-80 кілометрів. Це при тому, що штат скоротили з 46 до 35 прокурорів. Ці посади обійняли ті прокурори, які пройшли відповідний конкурсний відбір і набрали найбільшу кількість балів. Тобто сформовано з найбільш кваліфікованих, найбільш фахово підготовлених працівників. Процес реформування та скорочення триватиме до 2018 року. Чисельність прокурорів зменшить ще на третину. Та вже зараз на одну штатну одиницю в місцевій прокуратурі припадає 100 кримінальних проваджень. Втім, це, як запевняє очільник, не впливає на ефективність роботи. Новостворена місцева прокуратура успішно виконує свої повноваження щодо захисту інтересів громадян та держави. І за результатами опрацювання відповідної інформації, статистичної, оцінювати роботу, що системних збоїв допущено не було. Головний прокурор також відзначив загальне зниження рівня злочинності на території, яку обслуговують. За всіма критеріями спостерігається від'ємна динаміка, що не може не радувати з огляду на низький рівень життя населення. Згадав прокурор і про резонансні злочини, як от вбивство біля школи. Ця справа набула всеукраїнського розголосу, втім всі обставини кримінальної події встановлені. Підозрювана затримана, є обрано відповідний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі проводиться комплекс відповідних експертиз, які в свою чергу дадуть можливість завершити досудове розслідування, на ближчий час скерувати до суду. Основною версією слідства це є взаємовідносини між потерпілим і підозрюваним. Говорив прокурор і про незаконний обіг наркотиків. Зокрема, згадав про минулорічну спецоперацію, під час якої викрили приховану під пельменний цех нарколабораторію. Спецоперація була проведена спецпідрозділами обласного управління поліції, Служби безпеки і прокуратури. Частина фігурантів вже скерована до суду, інша перебуває у розшуку, але це є компетенція і підвідомчість структур обласного рівня і нагляд і процесуальне керівництво Мукачівською місцевою прокуратурою в тому злочині не здійснюється. Загалом реформування прокуратури триває, втім при взаємодії з іншими правоохоронними органами вдається зберегти верховенство права. 32 збірні команди з 19 областей змагалися у командному чемпіонаті України зі спортивного орієнтування в Рахові. Понад 400 спортсменів розігрували нагороди на класичних ультрасередніх дистанціях і у триетапних естафетах, що були прокладені на стрімких і кам'янистих схилах високогірного перевалу Камінь-Клевка та на дистанції суперспринту, що проходила вулицями Гуцульського Парижа. Командний залік визначався за сумою кращих результатів як у дитячих, так і у ветеранських групах. У загальнокомандній першості до призової трійки увійшли збірні Київської, Харківської та Вінницької областей. Перша збірна Закарпаття завершила змагання на 7-му місці, друга і третя збірні відповідно на 21-й та 30-й позиціях. В особистих змаганнях найкраще із закарпатців виступили мукачівці. Добре показали себе і закарпатські ветерани лісового спорту. Маленькі Ілона Зріні та Імре Текелі оселилися у Мукачівському замку. Розмістилася міні-скульптура відразу при вході в паланок. На відкритті маленького пам'ятника були і наші журналісти, тож далі детальніше. У рамках бізнес-форуму в Мукачівському замку «Паламок» за підтримки міської влади та угорського консульства відкрили пам'ятник відомим історичним постатям Ілоні Зріні та Імре Текелі. Я маю надію, це стане ще одною маленькою родзинкою міста Мукачево. В місті продовжується встановлення тематичних міні-скульптур, є декілька в центрі міста. Тепер дійшли вже до Мукачівського замку. Хочу сказати, що це не останнє. Для нас дуже важливо і підтримувати во всіх відносинах, в зв'язі, і підтримувати розвиття Мукачево. Цей міст є
торговым индустриальным центром Закарпатья. И, конечно же, для нас, венгров, очень важно то историческое наследие, которое связано с Мукачевом и с Мукачевским замком. Творцем цієї міні-скульптури є Михайло Колодко. Зі скульптором співпрацює і Генеральне консульство Угорщини. Щодо Імре Текелі і Ілони Зріні, вони одягнуті повністю в такі костюми, в яких вони позували для інших художників. Там відтворені найменші деталі, вони всі правдоподібні. До гротеску скульптури, як здається здалеку, що це просто комічний такий персонаж, насправді всі моменти, які в них є присутні, аксесуари і предмети одягу, вони всі реальні. У Імре Текелі ми бачимо і шаблю, бачимо і перо на шляпі, бачимо і булаву як символ держави. А у його супутниці Ілони Зріні ми бачимо підзорну трубу, яка є символом далекоглядності її поглядів. Автор каже, постамент, на якому стоїть скульптура, також має своє значення. Це не просто дві колони, це колони в стилі трансильванських стовпчиків, які досить легко впізнати, і кожні ці символи, які тут зображені, вони щось означають. Це ціла така система меморіальних знаків, які встановлювали в Трансильванії. В Мукачівському замку Ілона та Імре зіграли пишне весілля. Саме тому тут відкрили скульптуру цих визначних постатей. Копію такої ж міні-скульптури встановлять і в Чинадіївському замку, стіни якого пам'ятають кохання цих двох. Саме в Сент-Міклоші й відбулася зустріч княгині та угорського повстанця. Опісля відкриття міні-скульптури можна було відвідати виставку картин та скульптур румунських митців. 20 картин і 6 скульптур. Роботи 18 авторів з міста Баямари представлені в картинній галереї Мукачівського замку. Те, що зараз тут представлено, це є загальновідома, всесвітньо відома школа, так звана Баямарська школа. Це було сьогодні, точніше, в цей рік, це святкування 120 років. Це явище пов'язане з прізвищем Шимон Голоші, художник, який є відомий у цілому світі. Як він створив оцю школу у 1896 році, так само він у Мюнхені в той період вмів вкластися в середовище і стати феноменом, якого вчилися багато наших художників. Побачити роботи румунських маестро можна протягом 6 тижнів. Тисячі туристів щодня відвідують перлину Карпатських гір – озеро Синовир. Люди охоче роблять фото та селфі, милуються захоплюючим навколишнім краєвидом. Але мало хто з них підозрює, яка краса ховається під водою. У відеохостингу YouTube з'явилося вражаюче відео підводного царства найбільшого озера українських Карпат – Синовир, яке набирає тисячі переглядів. Життя тут просто вирує. Щороку у 3-4 травня Україна святкує День вишиванки. 10 років тому це свято започаткувала студентка історичного факультету. З кожним роком народній святині приділяють все більшої уваги. Вишиванка стає популярнішою, а свято набуває ще більшого значення. Більше про це у сюжеті моїх колег. Ольга навчається на історичному факультеті у ЖНУ, а відтак вивчає традиції та культуру нашої країни. Про сьогоднішній день вишиванки дівчина знає. Окрім цього, усвідомлює, що в кожному регіоні є різні види цього українського вбрання. Я знаю, що у різних регіонах є різні види вишиванок. Там вони як розрізняються, з якою метою саме їх вишивають. Наприклад, є як орнаменти. І, наприклад, на свадьбу, я знаю, вишивають один орнамент, а, наприклад, на добробут – інший. Власне, вишиванка зараз – це не лише вияв патріотизму та данина українським традиціям. Багато хто з містян вважає вишиванку гарним вбранням та символом жіночності і краси, а для чоловіків – мужності. Народний одяг України, який є важливим атрибутом саме народного життя, і саме зараз цей час, як я бачу, актуальним є саме вишиванки. Вишиванка – національний костюм український. Красиво, гарно. Для мене вишиванка – це символ жіночості і мужності. Для жінок – жіночості, для чоловіків – мужності, відповідно. Тому що таким чином в вишиванку прятали інформацію
про душу людини, те, що не можна побачити, відчути. І побачивши по вишиванці, що подобається людині саме в візерунку, в колі, в кольорах, можна дуже багато сказати про її душу. В одному із найбільш популярних магазинів вишиванки Ужгорода нам пояснюють, що зараз громадяни не лише для себе їх купують, а й у подарунок. Більше того, є клієнти із-за кордону. Виготовляють їх із натуральної бавовни та унікальних бавовняних ниток. Однак цікаво й те, що кожна вишиванка унікальна по-своєму, а саме візерунком, який має своє унікальне значення. Є квіткові орнаменти, є геометричні. Геометричні орнаменти більше притаманні нашій Західній Україні. Квіткові орнаменти в давнину вишивали, там більш центральна Україна, але вони вишивали не такі квіткові орнаменти, які прийшли до нас. Там були якби в одному кольорі або в двох кольорах вишивали. Зараз на даний момент вишивають вже такі насичені квіти, там різнокольорові і так далі. І от наші сусіди венгри, вони вишивають квіти гладдю. Варто додати і те, що зараз носити вишиванку модно не лише в Україні. Багато світових дизайнерів почали створювати свої колекції з українськими мотивами. Більше того, і святкують День вишиванки у 48 країнах світу, серед яких США, Канада, Німеччина, Італія та інші. А з 2015 року для українців вишиванка набула ще одного значення – стала символом єдності громадян України. Такими були головні новини сьогодні. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. Вдалого вечора. На все добре.